була стара радянська, а буде новітня. В цій школі на Київщині чекають на серйозні зміни. Хотілося б мати профільні кабінети для учнів середньої старшої школи. 80% часу, мабуть, навіть і більше, учнів проводили не в кабінеті з класоводом, а дійсно на території. Цей навчальний заклад звели ще в кінці 70-х років минулого століття. Ремонт тут робили лише косметичний. 45 років воно просто підфарбовується. В березні минулого року, коли окупанти зайшли в село, на подвір'я школи прилетів снаряд. Деякі вікна досі не замінені. Навчальний заклад внесли до державної програми. І тепер, за ініціативи Міністерства освіти та Міністерства цифрової трансформації, планують перебудувати. А з ним ще 5 таких шкіл. На все від проєкту до фінальних робіт дали рік. Сьогодні перед нами 2 виклики – відбудувати зруйновані школи і сформувати нову мережу. Тому що нам потрібна людина творча, нам потрібна людина вільно мисляча, нам потрібна людина з широким світоглядом, з глибиною розуміння процесів, нам потрібна людина смілива. Далі під реновацію потраплять ще з 500 навчальних закладів по всій країні. Не оминуть і дитячі садки. Головна ідея проєкту – відійти від шаблонної радянської системи освіти і створити нову школу для вільних українських дітей. Кожну школу або кожен садочок таким простором, як маленький Google і Apple, який надихає дитину на велике майбутнє, щоб дитина відчувала себе там комфортно, щоб вона хотіла приходити в школу, щоб все там було технологічно. Щоб допомогти Україні з новаціями і поділитися досвідом, до Києва приїхали західні спеціалісти з Угорщини, Словаччини та країн Балтії. Архітектори приїхали з країни, у яких спільне минуле з Україною. Такою самою історією і ми об'єднуємо знання та ідеї. Радянські школи дуже офіційні і холодні. Ми хочемо зробити їх теплішими і більш об'єднаними. А поки чекають на архітекторів, керівництво однієї зі шкіл вже будує наполеонівські плани. Почати зміни хочуть з їдальні. Ми поділимо її на зони. Зона Wi-Fi, зона харчування і зона, тобто, шведський стіл. А далі зробити зону відпочинку, докупити техніку, облаштувати укриття, щоб вчитися було комфортно як першачку, так і старшокласнику. Не оминуть увагою і спортзал. Ми хочемо трансформувати спортивну залу у сучасну спортивну залу, яка буде поділена на зони з тією метою, що вчитель фізичної культури може одночасно на одному уроці демонструвати і проводити кілька модулів саме з одним класом. Може і з декількома класами. У школі сподіваються, що вже 1 вересня наступного року їхній заклад буде не впізнати. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці телеканал Інтер, Марафон Єдині новини.